160 мільйонів гривень – така сума збитків від паводку на Рахівщині. Велика вода з шаленою швидкістю 10 липня руйнувала все на своєму шляху. Постраждали 4 населених пункти Ясінянської та Богданської територіальних громад. Найбільше постраждав присілок Стебний. Життєдіяльність населеного пункту, в першу чергу ми говоримо про Стебний, вона поновлена. Отже, 10 липня пройшли інтенсивні короткочасні дощі на території Рахівського району. Всього було випало біля 60 мм опадів, що склало насправді більш ніж півмісячну норму. Внаслідок такого інтенсивного дощу сформувався локальний швидкоплинний паводок, який призвів, власне, до руйнування об'єктів інфраструктури, підтоплення приватних будинків, руйнування дорожнього полотна. Зруйнована трансформаторна підстанція, 600 метрів електричної мережі, затоплено 192 дворогосподарства, із них 93 житлові будинки, 2 дороги обласного та 10 комунального значення. Пошкоджено 70 джерел децентралізованого водопостачання, 7 мостів, 50 мостових переходів, 48 мостів на лісових дорогах, 2 пішохідні мости, 4 ділянки берегоукріплень протяжністю близько 4 кілометрів та підпірна стінка. Такі масштаби – наслідків вирування негоди. Від нашої служби було задіяно близько 30 осіб. Техніку ми тиждень проводили пошуки зниклого місцевого мешканця, однак результату це не дало. Тому в відповідності до законодавства поки що призупинені пошуки цього місцевого мешканця. На даний час справді все відновлено. Місцеві мешканці вже перейшли в буденний режим життя. Варто додати, усі служби краю працювали швидко і злагоджено під час ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Координацію дій здійснювала обласна влада. Досі тривають роботи у Великому Бичкові. Перших хвилин зазначеної негоди, перш за все, було залучено необхідно сили засобів. Перш за все, це перекрити дорогу державного значення. Повідомлено на сусідні області з метою перекриття і перенаправлення потоків транспорта іншими об'їзними шляхами. Крім того, керівництвом Головного управління Національної поліції Закарпатської області направлено необхідну кількість особового складу для надання допомоги охороні публічного порядку та надання допомоги по ліквідації зазначених наслідків. Долучалися працівники кінологічної служби, а також спеціалісти з квадрокоптерами. Подальші кроки у п'ятницю комісійно будуть визначати рівень надзвичайної ситуації. Попередньо за розмірами збитків це регіональний рівень, що передбачає фінансову підтримку з державного бюджету. Анатолій Полосков запевнив, що робитимуть усе необхідне, аби люди, що постраждали від повені, не залишилися сам на сам з бідою.